Ми висаджуємо чорнолисті клени, так звану червону лінію. От і вона проходить від залізничного вокзалу, іде по вулиці Чорновола, потім переходить на Сагайдачну, там вже дерева посаджені, так? Потім переходить вона до Данила Галицького пам'ятника, там буде теж посаджено цього року, і переходить в парк Шевченка. От вам червона лінія, яка ми бачимо, вибудовується в місті Тернополі. 8,3 – це загальна вартість згідно проектно-кошторисної документації, а з державного бюджету буде десь біля 6 мільйонів надходить на цю вулицю. Загороджуємо територію під реконструкцію цієї території. Загороджуємо блоками і загороджує буде сітка труби, повністю буде огорожа, щоб тут проходи зроблять. А будуть люди проходити? Буде? Буде.